на громадському радіо. Триває програма «Турборанок Донбас» на громадському радіо. Діма Білоброва і Настя Гурпінченко у цій студії. 9.07 на нашому студійному годиннику. І в нас в студії з'явився наш гість. Настя, анонсуй, будь ласка. І наступні півгодини разом ми з нами будемо говорити. Наш гість сьогодні – це політичний аналітик та колишній нардеп Тарас Чорновіл. Будемо говорити з ним про останні політичні рішення в нашій країні та заяви української влади на міжнародній арені. І я розпочати пропоную із виступу президента Володимира Зеленського у Давосі. Як вам загалом виступ? Бо розділилися дуже коментарі після його промови. Про єдинорогів цікаво. Мені про єдинорогів дуже цікаво. Ой, слухайте, єдинорогів рухати не буду. Це взагалі хай буде на політсвідомості. Я... Ну, можуть сказати, що я його там противник, я його опонент, я його страшно весь час критикую, але вибачте, а я хотів би зрозуміти, а за що я можу похвалити? Перше, сама поїздка в Давос. Ну, ти знаєш, що завдяки твоїм зусиллям за останніх півроку втрата інтересу до України просто капітальна. Крім країн, які чимось на нас зав'язані, ну, з ким нормандською четвіркою чи безпосереднім сусідством, нам ніхто не цікавить. Ну, чи США, де ми стали токсичними через те, що стали збудником імпічменту. Зрозуміло було, що ти не несеш нової якості. Ну, можна було спрогнозувати, що зал буде абсолютно порожній. Ну, тільки через те, що раніше Порошенко їздив, виступав з аншлагом, він вирішив, що він має там виступати. Виступ був пустий. Абсолютно пустий. Виступі було пусте бахвальство. Ну, Україна стане головною країною Центральної Європи. Не стане. Президент Порошенко також так казав. Так, але в той момент ми десь набивали собі трошки ціни, ми піднімалися, ми все-таки ставали увагу і його слухали. В даному випадку, ну, за цим нічого не стоїть. У нас падіння промвиробництва, ми стаємо, ну, в певній мірі ізгоями через зміни в законодавстві. Нас критикують які, які зміни, перепрошую, які ну, зміни, скажімо, розвал судової реформи. Ага. Ну, це жорсткіша критика за зміни, які вже ви зараз... Ви про що конкретно? Можна уточнити? Ну, наприклад, законодавство про зміни по законодавству про Верховний суд України. Де те, що критикувала комісія, наскільки? Те, що критикувала Венеційська комісія. Я говорю зараз не те, що на всередину України, а те, що назовні. Тому що, насправді, такі речі, ну, вони викликають знехідь до країни, плюс, ну, весь світ знає, що Україною править фактично Коломойський. Зараз останнє рішення того ж самого Верховного суду по тому, що виявляється, не люди, які вкрали в Приватбанку до націоналізації гроші, мають ці гроші вернути, а вже державний Приватбанк має державі ж їх вертати. Але офіс президента все ще не повертає і підтверджує, що не збирається повертати ну, гроші. Насправді, поки що вже є рішення суду. Це йде поки що про гроші, про 8 мільярдів. Тому, насправді, ці речі звучать скрізь. Вони помітні, вони почутні. Можна було зрозуміти, що виступ не матиме успіху. В виступі був практично ноль якоїсь нормальної інформаційної речі. В виступі була згадана. У мене таке враження, наскільки, я розумію, я ж сам писав виступи, я ж сам є і спішрайтером, я колись був політтехнологом, відмовився від цієї роботи, бо вона для мене була занадто брудною, після того але я дуже добре розумію, як це будується, коли у виступі вклеєно, тому що так треба, вклеєно згадка про російську анексію Криму і там російські дії, але вони не прив'язуються до іншого тексту, коли там відповідь, чому в нас щось там не відбувається, Україна недоцілована, ну вибачте, недолюблена, недоінвестована. При тому всьому, ну, всі розуміють після історії з табачними великими тютюновими компаніями, з Міттелом, з іншими історіями, що в Україну не можна сьогодні приходити з інвестиціями. Тут ці фрази, а немає відповіді, скажімо, що війна нам шкодить, інші речі, що ми не допомогли нам достатньо протистояння агресії нема, тому що Росію називати агресором не можна. Але навіть це не найстрашніше. Коли це був все-таки текст написаний. Він не відривався, він весь час читав, теж, до речі, дуже погано. Ну, треба вивчити хоча б трошки текст, можна вертатися поглядом, але читати без перерви тупо шість листочок не можна на таких формах. Це є свята є святих, як у колишніх технологах вам кажу. А потім були відповіді на питання. І от там почалася вже, ну, якась біда. Ну, перше, стандартна фраза Володимира Зеленського, що війна закінчиться в той момент, коли всі перехочуть тої війни. Ну, Росія не хоче перехотіти війни. Ми це прекрасно знаємо. Якщо він цього не знає, ну, нащо це говорити? Ні, Давосі, він знає, всі це... він знає, він підкреслював це неодноразово. Ну, але він знову сказав цю фразу. Він знову повторив це, він ні разу не сказав про необхідність відновлення антипутінської коаліції. Він не говорить про санкції. Він говорить, що в нас все там є добре, все буде прекрасно. І він санкції закінчиться... жорсткіше, наскільки я розумію, навіть проти Північного потоку. Північний потік, давайте не змішувати. Північний потік... Американці. Це є американська спеціальна санкція в американських певних інтересах. А от пані Меркель та Німеччина справді, вони, так би мовити, потроху і навіть з паном Макроном, вони виходять з антипутінської коаліції, це правда. Ну, фактично так. Але ви мені назвіть, хто сьогодні в антипутінській коаліції? Ну, це безпосередньо Сполучені Штати. Я думаю, що Сполучені це Штати? Найперше і Велика Ні. Британія. Ні. Звичайно. Ні. Є.
Ні, перше, Великобританія має зараз проблему, вона відсепарувалася від цього. Угу. Сполучені Штати сьогодні не є в антипутінській коаліції. Сьогодні Сполучені Штати виступають конкретно проти Північного потоку-2. Вони борються проти конкретного проєкту. І надають зброю вони... Україні. Вони надають зброю Україні, слава Богу, це було відвойовано. І кілька років тривала ця боротьба за це. Але вони не є в антипутінській коаліції. Сова Трампа навіть. Іди, дядьку, домовляйся з Путіним сам на сам, а за тебе цього ніхто більше робити не буде. Цього більше, ніж достатньо сказати, що коаліція припинила існування. Але це, знаєте, аби так втекли бік. Я про інше. Що мене дійсно шокувало? Це те, оця звичка приїхати, от звикли наші політики дуже багато. Я вже тут не говорю спеціально про Зеленського, Гончарука, багато хто. Звикли в Україні, що ти можеш брехати скільки завгодно, це не має значення. Повірять або потім забудуть. Ну ти приїхав в Давос. Вибачте, Давос, економічний форум. Тобі задають питання, в яких трьох напрямках, які три напрямки ти пропонуватимеш потенційним інвесторам для інвестицій? Відповіді не було. Як, до речі, на три інших питання відповіді не прозвучало взагалі на конкретні питання. Питання були спрямовані в майбутнє, бо Давос – це завжди на перспективу. Відповіді було, як правило, про минуле. Я президент, я 248 днів президент, я сім'єю не можу бачити, бо я президент. Ми зробили, ми щодня, в середньому раз на день приймаємо закон і тому подібне. Ну, але тим не менш Я тільки цим закінчу. А тут раптом він говорить речі. Перше, це поза компетенцією президента. Друге, мене такі відчуття, що він це вигадував на ходу, про те, що він прикріпить до кожного інвестора закордонного, до речі, порушення принципу певного пріоритету внутрішнього інвестора, або взагалі його нівелювання, прикріпить, ну, в кримінальному сенсі це називається смотрящего. Він каже, менеджера державного, ну менеджер тут ні при чому, який буде 24 години на добу, 7 днів на тиждень супроводжувати цю компанію. Ну, перше, я був би потенційним інвестором, я б сказав, ні, мені такого оруєвського смотрящего брата не треба. Але... Пункт перший. А де це є? В якому це законі написано з такими точностями? Потім він каже, що буде у нас приватизовано весною 500 підприємств. Ну, я вам скажу, як людина, яка 12 років була в Верховній Раді, знає, які там є методи протидії цьому. Дай Боже, якщо буде приватизовано 50 підприємств, а не 500. І дай Боже, щоб це були не найгірші, не найдрібніші і не найзбитковіші підприємства. Але ви погоджуєтеся, що цей парламент допоки він є найбільш ефективним він... з тих, які функціонували зараз раніше. Зараз я відповім нам на ефективність, тільки цим закінчу. Цей парламент найбільш дефективний, а не ефективний. За кінцевим рішенням і за участю парламенту в прийнятті рішення. Але давайте до цього. І він каже, що от тих 500 підприємств не буде. Але ми кожному, хто в цьому приватизаційному процесі, він якось дуже кутурбато сказав, але той, інвестує... хто візьме участь у великій приватизації, отримає суму... люфт, такі податкові канікули, умовно, на перші 5 років. Понад 10 мільйонів на 5 років ліки припинення, спочатку сказав, взагалі оподаткування, потім себе виправив податку на прибуток. А хтось перше порахував? Ну, перше, це є нерівні приватизації. Це означає, це ж стосується тільки закордонних інвесторів. Наскільки я зрозуміла, ні. Це ні, я зрозумів, що це була прямо пропозиція закордонним інвесторам. Момент другий. А хтось рахував це? Момент третій. Ти сказав це як факт, з дуже великою конкретикою. Законопроект хоча б такий є, закону такого нема. Тобто ти представляєш, ти в парламентсько-президентській державі, де ти про це взагалі-то мав би говорити як про якісь загальні тільки речі, ти говориш про конкретику, якої не існує. Друге, а ми вже мали такий закон. В 90-х роках подібний закон, коли від оподаткування звільнялися підприємства з іноземними інвестиціями. Правда, там Бізон був, якісь інші, які створили гігантську податкову діру в бюджеті. У нас же ж гіперінфляція 90-х частково, не повністю, але частково було і з цим пов'язано. Жахлива абсолютно пропозиція, на мій погляд, економічному плані просто неприйнятна, але вона прозвучала в Давосі. Після того ми чуємо нас в українському сніданку, прем'єр-міністр Гончарук заявляє, що українська залізниця йде в концесію Deutsche Bahn. А Deutsche Bahn робить такі очі, каже, ні, стоп, та ми взагалі-то домовлялися, підписали меморандум про консалтингові послуги, а не про концесію. Якщо наш прем'єр-міністр не знає, яка різниця між консалтингом і концесією, то я вибачаюся. Що це? І це все сказано було в Давосі. Ще раз кажу, це не Мюнхенська безпекова конференція, де, можливо, там люди не зовсім на бізнесі орієнтуються. Тут приїхали, крім кількох глав держав, приїхали крупніші бізнесмени. Про що ми говоримо? Ну, слухайте, як я маю говорити про цей виступ, про ті всі події, коли такі просто дикі абсолютно ляпи? Але а ляпів я нарахував, було... я нарахував приблизно 50 ляпів. Я всіх не можу вам зараз повторити в програмі. У нас була і чималенька делегація українська. Насправді, чимало депутатів від «Слуги народу» поїхало. Наскільки це традиційна така картина? Ну, давайте так. Чи це традиційно? Так, це традиційно.
Чи це добре? Ні, це погано, тому що це виглядає смішно. Це називається взагалі-то китайський синдром. Коли ви масою пробуєте душити, ця маса нічого не дає. Вони потім розказують нам, що вони десь там про щось домовилися. Що конкретно? Які інвестиції? З ким? Ви з кимось розмовляли? З ким? Про що? Питання, от зараз є окремі з них проговорюються, питання, які їм задають, це Коломойський, це історія з Боїнгом збитим в Ірані, і це роль України в американському імпічменті. Три питання. Все, ради чого варто було їхати, а тепер маленька основна річ. Знаєте, раніше ми могли дивитися на це як на якісь слабкості. Пінчук запросив, ніхто не приховував, що їхали, летіли більшість делегатів за рахунок, за кошт олігарха Віктора Пінчука. Це було законно, це було нормально. І раптом, до речі, тут особливий респект і громадському радіо, і великій кількості громадянського суспільства, які дуже жорстко упродовж довгого періоду часу добивалися ухвалення достатньо жорсткого, серйозного закону про протидію корупції. Скажіть, так от, ви... я просто вам все закінчу теж. Знаєте, що зараз відбулося? Зараз, коли діє цей закон, люди, які туди полетіли, підпадають під 23-24 статті закону про корупцію, тому що в третій статті є чітке визначення, що ні, в першій статті, що таке подарунки. Вони не мають права приймати подарунки на суму понад один оподаткований мінімум. Це 2,5 тисячі гривень. Та, але ж ви зараз про оплату квитків маєте на увазі? І перебування там, і все інше. Вони, принаймні, спікер парламенту Разумков говорив про те, що з власним коштом поїхали депутати. Вони заявили, що ні. Якщо вони власним коштом поїхали, давайте так, ми маємо 10 днів. За 10 днів, згідно закону про протидію корупції, вони зобов'язані внести зміни до своїх електронних декларацій. Ну, 10 днів ще не минуло, тому ще не минуло, зможемо подивитися через 10 днів. Але ми маємо пункт перший. Половина з тих, хто поїхали, не мають підтверджених офіційних, реальних, чесних оподаткованих доходів, якими можна покрити суму цієї поїздки. Так, не мають. Другий момент. Вони вже заявили. Ну, я чув принаймні 3 чи 4 заяви, там Юра, ще хтось там казали, ну, ми полетіли, за нас хтось заплатив, ми не знаємо хто. Вибачте, прийом подарунку в нематеріальній формі від невідомої особи – кримінальна відповідальність за корупційне діяння. Пане Тарасе, ті люди, якщо вони не несуть за 10 днів, до речі, з 19-го року, треба віддати належне. Ви ж знаєте, що у нас в Україні нічого не робиться, так би мовити, на 100% за законом. Давайте врешті-решт це визнаємо. Ви хочете, щоб так було? Ні, я не хочу. Я просто намагаюся сказати ось що. Насправді ми не можемо кожного разу, там, да, от, як, наприклад, роблять журналісти-розслідувачі, та, от хтось там зустрічався з якимось олігархом. І вони кажуть, це незаконно, припустимо, чи не незаконно, але це не етично. Це не етично, так. Але ми розуміємо, що має бути якийсь перехід. Ми не можемо одразу, от на наступний день, ми не можемо повністю подолати там ту корупційну складову, яка була в нас роками, яка складалася роками. От якийсь там олігарх оплачує поїздку народним депутатам. Просто мені видається так, що нам треба бачити в чомусь позитив і покращення. Так? Якщо я бачу погіршення. Погіршення. Я бачу погіршення, тому що насправді навіть ще саме Януковича. Раніше відбувалися подібні дії, але вони були законними. І ми говорили про неетичність таких дій, коли люди вилітають, скажімо, за кошт того знаного нами олігарха, а потім не можуть не проголосувати, скажімо, за певні закони щодо металургії і трубного бізнесу. Угу. Це корупція, але вона не була підтверджена законодавство. У нас помінялись обставини. Ми живемо в країні, в якій ухвалено закони про протидію корупції. З цього моменту, розумієте, ми могли говорити раніше про моральність, і моральність може бути більша, менша. Ми їх можемо по-різному кваліфікувати, я з вами згоден. І при Януковичі аморальності було набагато більше. А от ця аморальність не була прямим порушенням закону. Всі добивалися. Справді. І ті люди, які добивалися прийняття закону цього, адже ж серед них є люди, які виступали, які в громадських організаціях відстоювали саме ухвалення жорстких норм закону про протидію корупції, ті люди сьогодні абсолютно спокійно пішли на порушення закону. Пряме порушення дуже чітких норм. Розумієте, якщо в законі вже написано, що це кримінальна відповідальність, то як ми маємо говорити, що це кримінальна відповідальність якихось нехороших, а це хороші? Вибачте, то в нас ніколи ні, не буде. Ні, це зрозуміло, ви абсолютно праві. Я згоден з вами, що скажімо, ми всі розуміємо, що десь все одно всі люди, які прилетіли, які були на тому українському сніданку, вони все одно десь попадають в якусь орбіту певної залежності від одного олігарха. Я згоден. І я розумію, що тут є момент неетичності, але я з вами абсолютно згоден. Отут я погоджуюся на те, що певний перехідний період, що ми ще не навчилися, наші політики ще не настільки зрілі, щоб навчитися говорити, ми, мовляв, там будемо чітко виокремлювати свою позицію, все інше. Ми не зайдемо в ті речі, де можуть бути якісь підозри. Ми не можемо брати чужих грошей. А от не брати чужих грошей, ми
зобов'язані. Тут не може бути перехідних періодів. Перехідний період був визначений прикінцевими положеннями дуже конкретного жорсткого закону. Я ще раз хочу нагадати, це був закон, на якому наполягали громадське суспільство, громадські організації і громадське радіо. Окремо. Дякуємо вам, що ви це підкреслили. Ваше ставлення до так званого електорального майдану, принаймні так його називають деякі ЗМІ, от те, що вперше за історію незалежної України Україна підтримала одного кандидата в президенти, не поділяючись за географічним, ну, за географічною ознакою. Як ви до цього ставитеся? Ви вбачаєте в цьому позитив? Ви не бачите нічого позитивного в цьому? Це просто так вийшло, це медійна особа. Ви вбачаєте в цьому негатив? Як ви до цього ставитеся? Ну, за наслідками я вбачаю негатив в сам період, ну, тому що ми бачимо, що появилося відчуття абсолютної всевладності. Ну, ламаються законодавчі основи, ламається система. Ми бачимо, як це стає основою, скажімо, реваншу. Ну, вам, напевне, буде? Реваншу. Будуть? Ну, реванш, ну, наприклад, Портнов. Добре, я розумію реванш, окремі випадки. А поява на посаді першого знову... Нам казали, що коли президент Зеленський прийде до влади, він обов'язково одразу визнає, що Донбас – це російська територія, він визнає Крим. Я такого не і казав. Не ви, звичайно. Але казали так, зараз прийде, люди... що він московський засланець, і він обов'язково це зробить. Я інакше сказав. Я можу повторити за всі свої сонети, я за свої помилки відповідаю. А в мене помилки були такі, що ой-ой-ой. Я, до речі, з тих дуже багатьох людей, які колись мали відношення до Партії регіонів, єдиний, хто сказав, я собі сам оголошую люстрацію. Я не маю права кудись сунутися. Ну, давайте так. Угу. Ви знаєте, я 20 років знайомий з президентом Порошенком був, і в нас були різні відносини, але в кінцевому рахунку вони були дуже добрими. В період, коли він став міністром закордонних справ, ми стали особистими друзями навіть. Повірте мені, в 2014 році, коли я активно включився в його виборчу кампанію, ну, для мене було абсолютно неприйнятним обрання там Юлії Тимошенко, я вважав, що це повністю, ну, здача України, ну, там були мої свої особисті мотиви, нехай, але я дуже активно включився. Як ви думаєте, після того я не міг його попросити про те, щоб він мене взяв у список, список був великий, десь можна було загубити, десь там на сотому тій позиції, щоб я прийшов в Верховну Раду, а я не міг попросити, як людина дуже знакова був свого часу в міжнародній політиці. Моя посада в Верховній Раді, перший заступник голови комітету міжнародній градації, прирівнюється до посади першого заступника міністра закордонних справ. Я мав можливість попросити? Мав. Я не попросив. Реально не попросив, тому що я вважав, що я не маю права через якісь свої плями в біографії. Я за них мушу спокутувати. І ще років 10 буду спокутувати. Мабуть, до старості. Я дуже хочу, щоб люди, які приходять в українську владу, які щось натворили не те, щоб вони хоча б десь стали на крок чуть назад, щоб вони не витворяли того, що вони робили раніше. Що стосується Зеленського, він ментально, психологічно має оту російську основу. Я психолог ще, крім всього, і іншого, не за освітою, за одним з своїх фахів. Це є людина, яка, ну, мислить тими категоріями, які дають можливість спокійно йти на оті моменти узурпації влади і питати, а що такого? А що случилось? А почему нет? Ламати законодавство і підходити до цього за принципом, але ви знаєте, можна, а чому мені нельзя? Ви знаєте, дуже часто звинувачують, от особливо ультраправі угрупування, я не буду їх називати, щоб на нас там не закидали позовами, але деякі ультраправі угрупування, навіть партії, звинувачують у тому, що саме вони працюють на Росію. Як ви до цього ставитесь? Я до цього ставлюся з великою мірою реальності. Це може бути. Це можливо, правда? Це можливо, тому що давайте задаємо. Можливо, що людина, яка, так би мовити, пострадянська за своєю складовою, вона може бути менш проросійська, ніж так звана патріотична партія. Можемо на цьому поговорити. Тільки єдине, що з тими політичними партіями, які дуже там ультранаціоналістичні, у нас ультранаціоналізм чомусь раптом може переміщатися в сферу комунізму. Згадайте, як раптом ультранаціоналісти наші проти, скажімо, ринку землі абсолютного виступаються, повний абсурд. Причому раптом тобто вони праві за ліві праві за... стали лівими. Угу. У нас взагалі тут каша велика. Що стосується цієї ментальності, та Бог з ним. Якби це, ну, не було на рівні тому, який як не як аналітик, а просто як людина, не можу інакше трактувати як певні елементи, ну просто такі реальні зради держави. Ну, скажімо, людина вилітає. Ну, починаємо з того, що навіть на таких дрібничках людина вітає нас з Днем Соборності. Прекрасно, чудово. Добре, що привітав. Міг і не привітати. Що він там говорить, він згадує. Зокрема, ну, контроверсійна теза, чи це треба сьогодні говорити, але він згадує тих, хто нас позбавили держави 100 років назад. Він згадує там поляків, інших. А сказати слово «Росія», «росіяни» він не може. Він говорить «більшовики». Він уникає.
Ну це була російська ідея. Чи більшовики, чи меншовики, чи Денігінська Росія. Немає значення. Вони всі нас позбавляли державності. Вони всі проти нас воювали. Він звертався особисто до Путіна. Він звертався. Він казав, давайте будемо говорити, чий Крим. І він казав це у відеозверненні. Ну, слухайте, він окремі речі говорить, а потім ми маємо скрізь три кроки назад. Я ще раз кажу. Давайте насправді зараз я пропоную перейти від аналізу психологічного портрету Зеленського до все ж таки. Ми дістали страшну катастрофу зараз морально, саме морально. В Ізраїлі людина відмовляється летіти. Спочатку взагалі відмовляється летіти на вшанування пам'яті жертв Голокосту. Ну, це в його випадку це взагалі особливо цинічно. Потім погоджується тільки після того, як йому попередньо дають підтвердження, що буде зустріч з Путіним. Він тут приїжджає і відмовляється йти на вшанування пам'яті. Ви розумієте, що це таке? Ну, це нижче будь-яких речей. І основне завдання – людина хоче там зустрітися з Путіним. Оце як мрія зустрінутися з Путіним. Ну, це ваша думка. Давайте ну, чекайте, але це ж є фактаж. Певні, але ж ми маємо перебіг подій. Він погодився тільки тоді, коли Росія підтвердила. Нам вони от, до речі, для мене, знаєте, одним моментом є особливо болісним. Пригадайте соціологічне опитування, в якому було, кому українці довіряють. На останньому місці були російські засоби масової інформації. Знаєте, що для мене особливо болісно? Особливо, незалежно від того, підтримую я цю владу чи не підтримую, що я змушений російським засобам і російським офіційним джерелам довіряти більше, ніж своїй українській владі. Тому що коли наша влада каже, не було розмов телефонних з Путіним, російська каже, було. Тоді наша каже, ага, та, було три розмови були. Я з Росії дізнаюся, що було 5, від 5 до 8 розмов телефонних. Ми знали те ж саме про президента Порошенка, що він неофіційно... Він розказував, в нього була відкрита ця інформація. Там було, вона повідомлялася. Там було, здається, три телефонні. Там повідомлялося, а тут ми дізнаємося російських джерел. Коли ми дізнаємося перед Ізраїлем, ви кажуть, ми нікого не просили про ніяку зустріч. З Росії ми дізнаємося, що привідкривають документ, що виявляється. Просили письмово про зустріч з Путіним, тоді кажуть, а, ну, щось там десь просили. Він летить в Ізраїль не на урочистості траурні, а він летить зустрічатися з Путіним. Ну, просто скажіть мені, як може взагалі будь-яка навіть елементарна гордість національна, просто гідність елементарна, це витримати? Я, чесно кажучи, я не можу вас підтримати. А якби це щось би приносило якийсь плюс, вогонь припиняється. Там, ми не маємо офіційного підтвердження про те, що домовлялися про зустріч року. Порівняйте за інтенсивністю. Вони наростають, в нас ескалація конфлікту, у нас кожен день гине людина, а нам розказують, у нас в Росії все прекрасно. Пане Тарасе, все ж таки хотіли з вами, окрім Зеленського, проговорити ще. Не встигли ми все ж таки розійтися проговорити, по темах. Так, проговорити ситуацію з роботою нинішнього парламенту. Все ж таки маємо нині парламентську президентську республіку, принаймні хочеться в це вірити. Де-факто не маємо. Ви, як людина досвідчена в... як нардеп, нардеп чотирьох скликань. А як оцінюєте роботу цієї влади? От нещодавно Комітет виборців України робив такий аналіз того, як вони пропрацювали от свій перший час роботи. І загалом вони ухвалили, тобто стали законами, понад 1000 законопроєктів. Це, мабуть, найефективніший результат, але от як це ви оцінюєте? Давайте говорити реальним терміном. Це статистичний найбільший результат. З того всього там 1000 не стало законами, вони ухвалювали в першому читанні, там є чисто формальні постанови, дуже багато. Тому насправді там мова йшла щось просто з чимось законів. Тепер друге питання. Роль парламенту в цьому процесі. Парламент, особливо вересень-жовтень місяць, вони не встигали навіть назви законів прочитати, і ви їх питалися, за що ви голосуєте? Ой, за щось безпекової сфери, а вони голосують за податкові закони. Вони не знали навіть назви законів, які вони голосували. Законопроекти готувалися взагалі невідомо ким. Вносилися спочатку, говорилося, що вноситься президентом, потім виявлялося, що вони внесені депутатами, на сайті Верховної Ради знову написано, що внесено президентом. Вони навіть не могли пояснити, хто автори законопроектів. Я ж такі речі відслідковую. Слухайте. Але знову ж таки, статистично там насправді тільки 52 ініціативи від президента і абсолютно. Та в тому більшість... вся штука, що вони не можуть пояснити, що там насправді від президента, а що не від президента. Тому що насправді вони не були ініціаторами. Людям казали, став підписи тут, на пустографках. Ну, я ж теж знаю кучу депутатів, в тому числі зі «Слуги народу». Підпишіть отут зверху першу сторінку. А далі на неї вдруковуються якісь законопроекти, які можуть зовсім суперечити поглядам цієї людини. Далі, ефективність цих законів. Ну, візьмемо... У нас хвилина залишається, я перепрошую. Дику річ, падіння промвиробництва, яке пішов в піке, крупте піке. А ви знаєте, що воно реально реалізовано законами, похвалене цією Верховною Радою. Якщо закони цієї Верховної Ради вже принесли до мінус 28 мільярдів гривень до бюджету, то я хочу сказати, що це не є ефективна робота, це контрефективна, дефективна. Коли сьогодні під загрозою ліквідації малий бізнес в вигляді ФОПів. Під загрозою. Коли під шикарну ідею ринку землі, за яку я двома руками, я завжди за це все життя боровся, вони перетворюють це на дику дискусію про латифундії, ну як я можу це назвати ефективною роботою? Як?
Ну, ваша позиція, вона, пане Тарасе, статистично велика, але вона дефективна. Зрозуміло, ви абсолютно критично ставитеся дуже до нової влади. Ні, при тому всьому, що є закони, які там схвалюють. Добре, що вони виходять з гральним бізнесом на нормальний рівень, але знову ж таки, придумувалася нормальна річ, зараз вони це розширюють на всі трьохзіркові готелі, далі появляться окремі точки в другому читанні, і ми знову побачимо те саме, тільки замість палітри в 10 бандитських структур буде структура одна від одного міністра. Дякуємо вам, Тарас Чорновіл, політичний аналітик та депутат 4 попередніх скликань, був у студії Громадського радіо. Говорили ми, тем в нас було багато, але ми зрештою зупинилися на тому, чи не став президент Володимир Зеленський, чи не, як ви це назвали, пане Тарасе, чи не стало це поверненням до проросійського контексту? Ні, я б правильно сказав, що він став другим Януковичем. Я б не казав про чисто проросійський контекст, це ментальна система російських політиків. Дякуємо вам. Дуже. У нас в студії вже з'явилася наша новинарка Євгенія Гончарук. Вона подасть заголовки основних на цю півгодинку новин. Турборак на Громадському радіо.